Тепер у користувачів YouTube є шанс відзначити улюблених артистів. Популярний інтернет-ресурс заснував премію YouTube Music Awards. 3 листопада в одному з клубів Нью-Йорка відбудеться церемонія нагородження переможців у 6 номінаціях. Так, у категорії «Відео року» номіновані Демі Ловато з кліпом «Heart Attack», Джастін Бібер із «Beauty and the Beat», Леді Гага з «Eplos», а також цьогорічне відкриття гурт «Macklemore and Ryan Lewis» із роликом «Some Love». На звання «Артист року» претендують 10 знаменитостей. Серед них Eminem, Джастін Бібер, Тейлор Свіфт і Кеті Перрі. Окрім цього, YouTube запровадив ще й такі номінації, як «Відповідь року», де представлені найкращі кавери, ремікси і пародії, «Феномен року» – відео, що набуло популярності у всьому світі, і «Прорив року». Організатори вже визначилися із лайнапом події. На сцені церемонії виступлять Eminem, Ріана, а також Avicii.